Перше, особливо стало готово. Прекрасно. Перший добровольчий мобільний шпиталь імені Пирогова ПДМ «Ша» народився восени 2014-го як відповідь на неприйнятні втрати Іловайська. Кожен третій поранений боєць загинув. Ви знаєте, що просто не була надана допомога, більшість з них просто стекло кров'ю. І тоді виникла ідея, що кваліфікована і добра екіпірована сучасним обладнанням допомога кваліфікованих медиків має бути настільки близько на фронту, наскільки це reasonable, це слушно. Так, давай особовий фільм. Крім того, що ПДМ-ша – це велика сім'я мотивованих медиків-добровольців, які врятували десятки тисяч життів за 8 років війни. Це ще й паросток майбутнього, бо тут все працює не так, як звикли в Україні. Тобто тут не пілять, тут інвестують себе в цей проєкт. Комплектація. Це фіни розробили от такий, ну по суті, міні-рентген, який, дай ручку. Бачите, немає. Підходимо до металу, оп. Тобто знаю, таким чином в ранах можна шукати, власне кажучи, де заліза. О, так, є червоний, от. Клас. Через берзо отлично. Уявляєш такий маленький? Оля, от. Може, вже зажив травматолог. Костний? Нет. Он находит металл. Ти поранений, ще тобі всі осколки вимовляють. А ну? Ні. Да. Вот она пошла. Ти диви. Тобто 4 штуки, одна з них ПДМ-ша. Так що дуже приємно, що нас знаходять і довіряють не просто рятувати, а якось працювати. State of art. Окрім порятунку життя, ще просуваємо якби передній край медицини. Я був студентом, тобто у мене була практика, була така можливість попрацювати в Луцьку на швидкій. Це дуже гарна школа була, як війна почалася. То я думаю, так як для всіх ранок. То я їхав в поїзді, поїзд, який їхав на зустріч, там його розстріляли. Ну і ти лежиш і думаєш, бля, типа, ага, знаєш, типа, чого, може, ти їдеш, типу. Чи треба воно було тобі, ну, коли відповідно почав працювати, то ці думки різко відпали. Ти бачиш життя врятоване. Бачиш врятоване життя і розумієш, що ти тут треба, ти тут щось робиш. Ти не сидиш, не дивишся в потолок. Ти робиш якусь роботу, яка приносить людям користь. Бригада ТОКа на М6. Бригада ТОКа на М6. Що я чимось і пишаюсь? Особисто, бо я не медик. Всіх, кого я покликав на фронт, всіх, хто там десь почув мій заклик і довірився, за ці 7,5 років всіх повернув. То ми бережемо своїх людей. Ліс горів. Да, а вот тут она. Да, я не сразу чувствую. Очень
Я взагалі живу в Австрії. Дізналася, що мій однокурсник, що він тут. Я йому зателефонувала, сказала, беріть мене з собою. Він сказав, так, анестезіологів беремо, їх не вистачає. Звичайно, мене надихають люди, тобто я від них підпитуюся цим витривалістю, сміливістю, їхньою світлістю, щирістю, фантастичним почуттям гумору. І чим більше таких людей, яким некомфортно в сучасній Україні збирається навколо, тим більше я вірю, що ми формуємо штурмову бригаду для прориву в майбутнє.